Вірусна загроза, поради медиків, як вберегтись від хвороби. Новий рівень безпеки в Ужгороді збільшать кількість камер спостереження. Аварійний довгобуд міст у Буштині може призвести до трагедії. Новий медзаклад на Ужгородщині діє модернізований ФАП. Закарпатський Хобітон – таємниці скельних підвалів Нижнього Солотвина. Про це і не тільки у нашому вечірньому випуску. Вітаю у студії. Далі про все розлогу. І одразу з важливого – відставка прем'єра. Верховна Рада розгляне переформатування уряду. Зокрема, за відставку виступив навіть профільний комітет держвлади. За таке рішення висловилися 23 члени комітету з 25 присутніх парламентарів. В мережі з'явилася світлина заява Олексія Гончарука з проханням прийняти його відставку. Додам, що нині парламент засідав на позачерговій сесії, де розглядали питання про Кабінет міністрів України та про діяльність МВС України, СБУ, ДБР, НАБУ, Офісу Генпрокурора у сфері подолання корупції в Україні і зміцнення правопорядку. Верховна Рада України під час позачергового засідання звільнила Олексія Гончарука з посади прем'єр-міністра. За відповідний проєкт постанови віддали голоси 353 депутати. За словами Зеленського, який був присутній на засіданні, йому не соромно за уряд держави. Так, за два місяці нового року невиконання держбюджету становить майже 16 мільярдів гривень. І 13 із них – недоотримання від митниці. Тобто рішучий бій з контрабандою, який наразі ведеться, поки що не дав потрібного результату, зазначив президент України. В Україні у 6 людей підозрюють коронавірусну інфекцію. Про це заявили в Міністерстві охорони здоров'я. Усі вони ізольовані. У кожного взяли аналізи та відправили для підтвердження хвороби. У щонайменше 3 із них вірус не підтвердили. І далі про коронавірус, який вже в Україні. Захворювання зафіксували у жителя Чернівців, який нещодавно з дружиною повернувся з Італії. Чоловік перетнув кордон без жодних ознак інфікування, а перші симптоми відчув уже вдома. Одразу звернувся до медиків, які підтвердили інфекцію. Мешканці будинку, де проживає чоловік, забили на сполох. Через паніку лікарі ізолювали його дружину, хоч і кажуть, що та цілком здорова. В Україні підтвердили перший випадок коронавірусу. Виявили захворювання у жителя із Чернівців. Чоловік повернувся з Італії до України. Під час перетину кордону контактував із військовими. Їх також перевіряють на коронавірус. Сім'я, яка подорожувала, це був чоловік і жінкою, вони самоізолювалися. І буквально через два дні після самоізоляції в людини з'явилися симптоми, які говорили про те, що може бути виникнути хвороба коронавірусна інфекція. Він за алгоритмом, який затверджений і є на території всієї країни, по пам'ятці самоізоляції звернувся за консультацією до сімейного лікаря. Може бути той період, який ще незамітно, хвороби не видно, а вона вже у людини є. Він є носієм того вірусу і проїжджає, переїжджає, перетинає ті кордони, де перевіряються люди, абсолютно здоровим. Але з'ясовується, як сьогоднішній випадок, що людина привезла в собі отой небезпечний вірус і до нас. Лікар, який оглянув чоловіка, розповів, що той звернувся до медиків, попередивши, що має симптоми, та нещодавно повернувся з Італії. Тому медики працювали у спеціальних захисних засобах. Приїхала бригада, яка визначена управлінням охорони здоров'я саме для виїзду і транспортування хворих з підозрою на коронавірусну інфекцію, і доставлений хворий був до визначеної госпітальної бази, яка визначена наказом управління охорони здоров'я Чернівецької області. Зараз чоловік перебуває в інфекційному відділенні Чернівецької обласної лікарні. Лікарі радять діяти аналогічно тим, хто відчув на собі симптоми коронавірусу, тобто кашель та утруднене дихання. Залишитися вдома, повідомити лікарям, що вона була в такому контакті, і щоб лікарі їхали теж захищені, тому що лікарі теж люди і треба їх захищати. Серед основних порад лікарів – часто мити руки, користуватися дезінфікуючими серветками та провітрювати приміщення. У зоні ризику – люди похилого віку та зі слабким імунітетом. Ця інфекція важка, вражає слабу, так скажемо, категорію наших людей, старших людей і людей, які обтяжені якимись хронічними хворобами. Був контакт із твариною, помити руки, треба відсунутися далі, особливо, якщо хвора якась тварина, то треба бути теж з думкою тою, що і тут може бути якась загроза. Дружину інфікованого коронавірусом забрали на обсервацію до лікарні. Однак не через симптоми, а через протести мешканців будинку, де проживає жінка. У зв'язку із панікою в під'їзді будинку провели дезінфекцію. Куди повезли жінку, поки не розголошують задля її безпеки. Відомо, що медичних підстав для ізоляції у жінки немає.
Ми почали скликати, просити, допомогти нам. Ми переживаємо, хотіли інформації, хотіли обробки під'їзду. І, звичайно, хочемо, щоб надали ізолятор для дружини, який знаходиться в лікарні хворий. Дуже є страх, тому що ми не знали, він з 26-го приїхав чи прилетів. І торкався і кнопок, і дверей. І ми всі після того ходили. Так, жінка дала згоду, тому що в цьому процесі найскладніше – це отримання згоди людини, яка є цілковито здоровою. Відповідно, вона дала згоду і буквально там за декілька хвилин ми її забираємо. Жінка почуває себе добре, жінка не має жодних ознак вірусної інфекції. З метою не поширювати паніку, уряд створив сайт із основними даними про коронавірус. Тут міститься актуальна інформація про розповсюдження захворювання. Дивна контрабанда. Своїх не вистачає, то везуть з України. І мова не про тютюн, а захисні маски. Так біля кордону з Румунією закарпатські прикордонники знайшли пакунки із понад 3,5 тисяч медичних масок. Близько першої години ночі прикордонний наряд пункту Дюла, який патрулював кордон, виявив за кілька десятків метрів від держкордону 5 поліетиленових пакунків. У них знаходились одноразові медичні маски. Порушники втекли на мотоциклі, їх розшукують. Кримінальна екскурсія. У Захоні затримали туристичний автобус, повний цигарок. Український автобус з 20 пасажирами та 3 водіями перетинав КПП ЧОП Захонь. Утім, угорські митники під час детального огляду транспортного засобу знайшли 1800 пачок цигарок. Тютюн був у схованках за моторним відсіком автобуса. Водії автобуса у всьому зізналися, вартість контрабанди становить 1,5 мільйона форентів. Аваков анонсував запуск глобальної відеофіксації порушень ПДР по всій країні. В Україні завершили підготовку до введення автоматичної фото-відеофіксації порушень. Міністр Аваков зазначив, що у найближчі дні буде оголошено про початок перехідного періоду. Він триватиме 45 днів. У цей час камери фото-відеофіксації працюватимуть в режимі інформування і попередження. Після цього штрафуватимуть і каратимуть повноцінно, а кількість камер повинна збільшуватись. Додам, що на дорогах країни гине до 500 осіб на тиждень, а у 2019 році на дорогах загинули майже 3,5 тисячі людей. І далі про камери. Так, під пильним наглядом Ужгородська міська рада забезпечила місто якісною системою відеоспостереження. Нині у систему вмонтовані 120 камер, з них 69 оглядові, 18 на розпізнавання номерних знаків та 33 камери підприємців. Відтепер під пильним наглядом відеокамер життя ужгородців стане безпечнішим. Відповідно до програми Safe City в обласному центрі Закарпаття запрацювали камери відеоспостереження. Зокрема, такі, які зможуть розпізнавати навіть у темну пору року номерні знаки та кольори автомобілів. Ми плануємо в цьому році до 200 камер довести відеоспостереження в нашому місті, які дадуть змогу. Ну, в першу чергу, це буде як така профілактична робота, тому що, знаючи, що є камера відеоспостереження, що за вами хтось споглядає, ви вже задумуєтесь, чи вчиняти якісь там правопорушення, чи не вчиняти. Нині в систему відеоспостереження Ужгорода підключено 120 камер. З них 69 – оглядові, 18 – на розпізнавання номерних знаків та 33 камери підприємців. Як запевняють у міській раді, перші позитивні результати вже є. За допомогою нових технологій вдалося покращити ситуацію боротьби зі злочинністю. Так, є вже у нас випадки, що саме патрульна поліція оперативно відшукала особу, яка, наприклад, здійснила десь там невеличке ДТП і з місця покинула місце здійснення цієї пригоди автотранспортної, а зафіксований номер знак, і це, звичайно, дає можливість знайти цю особу. В управлінні патрульної поліції Закарпаття схвально відгукуються про програму. Адже тепер в режимі онлайн можна відслідковувати, як рух авто, який покинув місце ДТП, так і розпізнати обличчя осіб, які здійснюють правопорушення. Повністю позитивно впливає і набагато легше при роботі, при нашій роботі, коли стикаємось із порушеннями правил дорожнього руху, із крадіжками. Є можливість встановити номер машини, і відповідно цього ми вже потім згідно доступних баз можемо встановити власника чи водія транспортного засобу, можемо встановити
хід ДТП, як сталося ДТП, тому що людина, два водії з різних сторін пояснюють інколи різні, а інколи спірні моменти. І при перегляді відео вони всі розсіюються і встановлюється точний винуватець. Програмою «Безпечне місто Ужгород», яка розрахована на 4 роки, цьогоріч заплановано придбати обладнання на понад 1,5 мільйони гривень. Головна мета – за допомогою встановлення камер відеоспостереження досягнути зниження рівня злочинності та кількості дорожньо-транспортних пригод. Питання будівництва об'їзної дороги довкола Берегова знову на порядку денному. Там відбулась робоча зустріч з керівником «Укравтодору» Олександром Кубраковим. У міськраді відзначили, існуючий проект застарів і його направлять на доопрацювання. Цей процес займе приблизно 1,5 місяці. Далі має відбутись тендер на зведення дороги. Підрядника визначать вже влітку. На час будівництва рух транзитних вантажних транспортних засобів через Берегово буде зменшено наполовину. І до теми. На дороги державного значення в області виділено майже 1,5 мільярда гривень. З них 500 мільйонів на ремонт та утримання місцевих шляхів. В обласній адміністрації зазначили, що це значна сума і чи не найбільша за останні роки. Додам, що на автодорозі Мукачево-Рогатин відновились ремонтні роботи. Дорожники облаштовують узбіччя та шляхопроводи. Підсипають гравійну суміш та встановлюють огородження і відбивачі. Міст через Тереблю у селищі Буштину вже використав усі мислимі і немислимі терміни придатності. Загалом конструкцію визнали непридатною більше 12 років тому, втім і понині нею курсують люди, наражаючись на небезпеку. Нещодавно, за словами місцевих, ремонтні роботи наче мали початися, однак на сьогодні ситуація незмінна. Очікував і продовжує очікувати. Руйнація чи ремонт – одвічна дилема Буштинського мосту. Незлічена кількість сюжетів, нарікань та побоювань. Тема із проблемним мостом продовжує бути актуальною і у 2020 році. Сезони змінюються, однак ремонтного втручання, за словами місцевих, не було і досі. Кого очікує Буштинський міст, поки невідомо. Цікаво, що понад 12 років поряд стоїть міцний, однак недобудований міст, який місцеві використовують як пішохідну переправу, адже бояться за своє життя, коли переходять мостом, яким щоденно рухається транспорт. Нещодавно, за словами місцевих, ремонтні роботи наче мали початися, однак на сьогодні картина інша. Та що ремонтують? Тут яму все залатають і все. А коли ремонтують? Не видите, який місць? Приїхали люди, стояли десь, може, місяць. Тут були на тому, там був вагончик, а там була арматура, все привезли було. Як видите, як не робили, ні, як вийшли. Приходили, розгрузилися, тут арматуру таку привозили, як, не знаю, точно це називає. Ну, коротше, всяку арматуру, ну, матеріали привозили, і десь через місяць постояли тут і зібралися і пішли. Тож наразі ситуація наступна. Безстрашні водії і обережні перехожі користуються переправами, які чекають чи то ремонту, чи руйнації. Мостом минулоріч зацікавилися і центральні ЗМІ. У матеріалах йшла мова про поновлення ремонту. Однак ситуація досі не зрушила з місця. Близько 22 тисяч українських домогосподарств встановили сонячні панелі та використовують чисту електроенергію, повідомило Міністерство енергетики та захисту довкілля. Сума інвестицій у домашні сонячні панелі сягає близько 450 мільйонів євро. Найбільшу кількість сонячних панелей українці встановили у Дніпропетровській, Тернопільській та Київській областях. У 2014 році в Україні було близько 20 домогосподарств із сонячними панелями. Новий ФАП відкрили у селі Холмець на Ужгородщині, хоча й на території населеного пункту був медичний заклад, там мало хто з пацієнтів відвідував його. Через аварійний стан будівлі людям доводилось їздити у сусідні села. Ще донедавна отримувати першу медичну допомогу в селі Хомці, що на Ужгородщині, місцеві жителі мали змогу в старенькій будівлі сторічної давнини. Автентичні меблі, відсутність якісного обладнання та аварійний дах. Умов для надання якісних медичних послуг тут фактично не було. Баранинська ОТГ вирішила власними силами побудувати новий пункт, аби медики отримали чудові умови для роботи, а жителі – якісні та європейське надання своєчасної медичної допомоги. Ужасні були умови, дуже було жалко дівчат, холодіна страшніша, криша затікала, уюту ніякого. Зараз зовсім друге становище, дуже правильно зробили, вже дуже треба було це село, дуже.
Свою роботу в старому медичному закладі пригадує і Марта Булеца. Жінка пропрацювала там майже 27 років. Дуже змінилися умови. Умови самого перебування дуже відрізняються від тих, які були у старому приміщенні. І тепер на даний момент умови для роботи дуже хороші. І оснащення, і умови, і забезпечення медикаментами – все дуже добре налагоджено. Як запевнив голова Баранинської ОТГ Юрій Марусяк, відновлення медичного закладу в селі було одним з пріоритетних завдань. Зараз вже, слава Богу, ми зробили новий, за що я тішуся, що це є десь і плідна співпраця із депутатським корпусом, також їм за це окрема подяка нашим медикам, тому що медики також мають працювати в достойних умовах. Ну і люди мають приходити у відповідні умови, а не, ну, це зрозуміти, не вже 21 століття, ну, не солідно. 1,5 мільйона гривень на побудову нової споруди виділили з бюджету Баранинської сільської ради. Другий поверх будівлі місцева влада доповнить бібліотекою, старостатом та залом для урочистих подій. На Закарпатті оголошене штормове попередження. Впродовж дня, а також вночі та на ранок 5 березня на більшій частині території області очікуються потужні зливи та навіть грози. Тим часом у горах місцями буде мокрий сніг, а вночі на дорогах ожеледиться. Очікують також на пориви північно-західного вітру до 20 метрів на секунду. І далі про синоптичне. Рятувальники закликають утриматися від походів у гори. Там зберігається значна сніголовинна небезпека. Якщо ж люди ризикують своїм життям, то їм радять зареєструватись у найближчому підрозділі рятувальної служби, зібрати у дорогу теплі речі та альпіністське спорядження, та при можливості йти у похід лише з досвідченими людьми. І про цікаве, закарпатський хобітон, або як у Нижньому Солотвині, і досі збереглись унікальні підвали видовбані у скелі. Про їх походження дізнавалась Тетяна Москаль, вона і розповість більше. Закарпаття дивує унікальними локаціями. Одна із них розміщена у селі Нижнє Солотвино. Тут замість звичних підвалів у будинках люди використовують прокопані пивниці у схилі вулканічного пагорбу. За легендою, печери у цій місцевості з'явилися тоді, коли і виноградники, а першими їх посадили тамплієри. По історичних даних, будемо говорити, виноград перший посаджений був італійцями десь на території цій, так як вони були десь взяті там у полон, і от таким чином воно йшло Австро-Угорщина. Тобто, будемо говорити, це взагалі унікальний край Закарпаття. Під час війни підвали ставали для людей сховищами від бомбардувань. Час минав, а підземні пивниці переходили у спадок новим поколінням. Сьогодні у селі їх налічують близько 180. Пан Михайло – власник однієї з пивниць. Цей ключ спеціально робили майстри, і він були колись такі майстри. І от ми заходимо до підвалу. Температура у підвалі незмінна впродовж року. Коливається у межах 12-14 градусів тепла. Довжина їх різна, сягає від 5 до 30 метрів. Старі пивниці доволі міцні, просто над ними пролягає дорога. Ці підвали робили колись наші прапрадіди з минулого століття, у 20-х, десь 30-х роках. Тут є півниці, які мають підвали, які мають довжину більше 100 метрів. Як правило, пивниці зроблені на початку 20-го століття, дісталися місцевим жителям у спадок. А ті вже їх використовують як підвали для зберігання вина та продуктів. В цьому підвалі, як ви бачите, я зберігаю картоплю. І так само я тут зберігаю виноград. Чоловік вирощує 5 виноградних сортів, а в підвалі зберігає винні діжки. Каже, такі умови сприятливі для виготовлення сонячного напою. Тут немає сонячного світла, і це такі умови, які дуже сприятливі для зберігання вина. Вино любить спокій. Господар розповідає, місцевістю цікавляться туристи. Заходять на екскурсію та дегустацію вина. Основна порода, з якої збудовані підвали – молодий вапняк, який піддається прокопуванню. Пивниці побудовані впритул одна до одної. Зовсім поруч – підвал сусіда. Достався він наслідство від батьків, от батька.
В основному так і були раніше підвали, бо ж не строїли там двоэтажні поверхові дома з підвалами, як то тепер строїть. Місцеві кажуть, що дехто і сьогодні копає приватні пивниці у скелі. Зовні вони нагадують великі нори, які тягнуться уздовж усього пагорбу. Дехто жартома називає село Хобітоном із кінотрилогії «Володар перснів». Казкові істоти жили в оселях, які дещо нагадують винні підвали у Нижньому Солотвині. Така архаїчність додає місцевості особливого загадкового вигляду, яке неабияк полюбляють відвідувачі. Сільський голова каже, думки про зелений туризм виникають. Одне питання – у коштах. Багато вже приїжджих відпочиваючих, люди потрошки над цим замислюються. Є звернення до нас, чи неможливо би це зробити це. Тобто ми способствуємо відпочиваючих різних куточків, не лише нашої країни, а й, будемо говорити, за межами країни. І от для них це є інколи такий підвал подивитися в диковинку. Винні підвали у схилі вулканічного пагорбу овіяні історією поколінь. За умови належного облаштування, незвична локація може стати ще однією туристичною принадою Закарпаття. Встановити новий рекорд Гіннеса на Закарпатті 21 березня стартує масштабна акція з лісовідтворення. Її проведуть у Всесвітній день лісу, тож закарпатців закликають долучитись. Щороку у краї висаджують щонайменше 1 мільйон саджанців, а у 2020-му передбачено створення нових лісів на площі понад 2000 гектарів, на яких буде висаджено понад 5 мільйонів сіянців і саджанців. Акція «Відновити ліси разом» стартує у другій декаді березня та почнеться у тих районах, клімат яких найбільш сприятливий – Ужгородський, Перечинський, Мукачівський, Берегівський, Виноградівський, Іршавський та Хуський райони. І наостанок наш традиційний дайджест світових повідомлень. Тож далі пропоную вашій увазі добірку новин, які сколихнули світ. У так званий супервівторок колишній віце-президент США Джо Байден переміг у принаймні 8 штатах на праймері з Демократичної партії, але сенатор Берні Сандерс перемагає у найбільшому – Каліфорнії. Серед 14 штатів Байден здобуває перемогу в Масачусетсі, Алабамі, Арканзасі, Вірджинії, Міннесоті, Північній Кароліні, Оклахомі і Теннесі. Його головний суперник – сенатор Берні Сандерс – став переможцем у трьох – Юті, Вермонті і Колорадо. Не називаючи імені, Сандерс розкритикував Байдена під час мітингу з прихильниками у Вермонті, згадуючи його голосування 2002 року про дозвіл на війну в Іраку та підтримку глобальних торгових угод, проти яких виступав Сандерс. Єврокомісія виділила Греції 700 мільйонів євро для боротьби з потоками сирійських біженців, які прагнуть потрапити в Європу через Туреччину. Про це заявила глава Єврокомісії на спільній прес-конференції в Греції з прем'єр-міністром цієї країни, головою Європейської ради і головою Європарламенту. За словами глави Єврокомісії, грецькі проблеми – це проблеми ЄС. Кордони країни штурмують десятки тисяч біженців, правоохоронці вдаються до силових методів стримування. У центральній частині американського штату Теннесі у вівторок 3 березня пройшов смертоносний торнадо. Найбільших збитків зазнало місто Нешвіл, в якому загинули 25 людей, серед яких 18 дітей і підлітків. Команди рятувальників усю ніч розбирали завали і шукали постраждалих. Очевидці пишуть у соцмережах, що це був раптовий шторм з дощем, який накрив місто зненацька вночі, коли більшість людей спали. У Нешвілі зруйновано 48 будівель, вулиці осіяні уламками стін і дахів, обірвані лініями електропередач і поваленими деревами. Через проливні дощі в результаті сувів на південно-східному узбережжі Бразилії у вівторок щонайменше 17 людей загинули, десятки зникли безвісти. Серед найбільш постраждалих – міста Гуараджу, Сантос і Сан-Вінсенте в штаті Сан-Паулу. Нині в Бразилії спостерігається дуже велика кількість опадів, особливо на південному сході країни. У вихідні влада Ріо-де-Жанейро повідомила, що в регіоні випало стільки дощу, скільки очікувалося протягом більш ніж половини березня. Компанія Apple погодилася виплатити до 500 мільйонів доларів на врегулювання колективного позову про навмисне уповільнення роботи старих моделей iPhone. За попереднім розрахунком, кожен позивач може отримати близько 25 доларів в якості компенсації. Колективний позов був поданий власниками iPhone 6, 6 Plus, 6S, 6S Plus, 7, 7 Plus та SE. В грудні 2017 року, після того, як Apple заявила, що обмежує максимальну продуктивність деяких старих моделей смартфонів зі зношеними батареями для запобігання несподіваних відключень пристроїв. Позивачі назвали це одним з найбільших випадків споживчого шахрайства в історії.
цим я завершую випуск. Дякую, що з нами, і до зустрічі.